4 листопада російські війська атакували Дніпропетровщину. Під прицілом був і Дніпро. У мережах з'явилося відео, що під час тривоги укриття зачинені. Публікація викликала неабиякий ажіотаж. Тож знімальна команда відкритого вирішила самостійно перевірити укриття міста. Розпочали перевірку зі скандальних мобільних укриттів. Ми відвідали два сховища у центрі міста. Всі вони відкриті. Однак ситуація в них плачевна. Усередині бруд і сморід. У місті таких 86 укриттів. Кожне з них обійшлося бюджету в 300 тисяч гривень, кажуть у Дніпровській міськраді. Та додають, комунальники прибирають в цих сховищах щодня, однак і цього замало. Вони не закриваються, в них навіть немає замків. Відповідно, туди може зайти хто завгодно. Ну, для того вони існують, щоб в них хто завгодно зайшов, тому що ми бачимо, що тривоги вони там можуть бути по 3-4 години кожного дня. І, звичайно, туди заходять різні люди, і дехто намагається спалити лавку, дехто намагається щось помалювати по стінам, дехто використовує це як туалет, хоча поряд ми завжди ставимо туалети. У стаціонарних укриттях ситуація краща. Вони під постійним наглядом. Перевірили сховище коледжу ракетно-космічного машинобудування. Воно для тисячі студентів-викладачів та готове прийняти й пересічних дніпрян. Заняття проходять, у нас є облаштовані кабінети. Ми облаштували кабінети так, щоб коли йде повітряна тривога, студенти спускаються, викладачі продовжують свої заняття у коледжі, у бомбосховищах. А ось укриття на вулиці Вартових Неба команда відкритого відвідує вже вдруге. Раніше сховище відчиняли тільки під час тривоги. Наразі воно відкрито цілодобово. Розраховано на 150 містян. В настоящее время проводятся работы по установке резины на входные и запасные двери. В убежище действует централизованное водопостачание, водовідведення, є окремо туалет мужський, женський. У Дніпрі 306 захисних споруд. Їхні адреси можна знайти на сайті міської ради. Також є інтерактивна карта з розташуванням сховищ усіх видів. Данию Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».